Мушу вас привітати. Нас безумство косить не лише перших осіб, але й населення. Зокрема, у уставлення до Росії це дуже проглядається. Я дуже часто в наших на наших програмах у своїх монологах торкаюся теми, ким для нас є Росія, і насправді я це роблю не для того, щоби. Якось так експлуатувати жалість якусь, чи такі патріотичні почуття і так театрально заламувати руки, мовляв, як то так, що ви на шостому році війни не можете недоумки роздуплитися, ким для вас є агресор і окупант? Виявляється, є дослідження буквально цього тижня, наголошую, на вулиці 2019 рік. Дослідження на предмет ставлення населення країни до Росії. Ці цифри мене ну мене вони настільки вкурвали, що я змушений про це сказати, і буду себе тримати в руках, щоб це було цензурно. Так, от 54% абсолютних довбнів в Україні на п'ятому чи шостому році війни з Росією дуже добре позитивно ставляться до агресора і окупанта як до країни. 35% – це люди, які зберігають ну напевно холодний розум і розуміють хуісху на цій планеті. Погане ставлення. 12% – вічного болота. Такого засмердженого досі не визначилися. Шостий рік війни. Якщо ми розіб'ємо ці цифри по регіонах, розбивку зробимо по регіонах, то матимемо таку картину, яка, ну скажімо так, мене абсолютно не радує. На заході виявляється, навіть кожен третій собі дозволяє позитивне ставлення до Росії. Кожен третій, уявіть собі, Західна Україна. Далі іде оця червона лінія, так. В центрі майже половина, на півдні тотальна більшість, 65% позитивно ставляться до Росії. І цей схід, який власне потерпає від війни з Росією, майже під 90% позитивне ставлення до Росії. Зараз буде щось нецензурне, але краще я дійсно себе вкушу за язик. Я не знаю, ким треба бути, аби все ж таки не розуміти, ким є онтологічно. Буттєво історично Росія для тебе. Я стою на позиції, що Росія є наш власне буттєвий ворог, тобто співіснування з ним є неможливе, тому що буде або він над тобою, або ти над ним. Оце мирне сусідське, як україна польща як Україна-Словаччина чи Україна Румунія. Оці сусідські відносини з Росією є неможливі, тому що сама сама конструкція. Російського того імперського начала духу, отого нутра, вона не передбачає існування заможної європейської незалежної України. І Якщо ти хочеш бути незалежним, ти не можеш бути проросійським в принципі, тому що це суперечить один одному. Я дуже часто вживаю такий термін, який називається Стокгольмський синдром. Коли, умовно кажучи, жертва починає закохуватися у свого кривдника. Народжувати дітей від свого гвалтівника і його любити, цьомати і обнімати. Я не можу зрозуміти витоків оцього мазохізму саме в українців, тому що стільки, скільки вони не потерпали від нашого північного сусіда, на цій планеті Земля немає іншого народу, який би поніс такі страшні антропологічні втрати. Тому для мене питання, все-таки, що таке проросійськість в Україні, це насправді навіть не питання. Якщо ти маєш дуже добре ставлення до Росії, значить ти є на боці ворога. І мені дуже прикро на шостому році війни усвідомлювати, що більша половина населення це є абсолютні недоумки. І я підозрюю, що цей відсоток населення повністю співпадає з голосуванням за Зеленського. Я стверджую, що власне той самий виборець, який в Росії не бачить онтологічного зла, онтологічної загрози для свого існування для існування своєї держави, той сам виборець пішов і зеленим бюлетенем нам вибрав свого президента. Тому, власне, я ну, напевно навіть не їм а дуже притомним людям хочу наголосити, все ж таки, що дійсно оцей рускій мір, про який ми дуже часто говоримо, і ним дуже лякаємо. І це таке знала, дуже таке заїжджене стало словосполучення, сполучення, русський мір, руський мір. Насправді все ж дуже просто. Він має свої кити, і тими китами є російська мова як така. І тим китом є російська пам'ять як така. І цим китом є власне, оця радянська пам'ять. Добра пам'ять про страшне двадцяте століття, яке закатрупило 6 мільйонів українців. Тепер їхні вилупки і нащадки у вигляді 54% мають позитивне ставлення до тих, хто тут катрупив століттями цю землю. У мене крім нецензурного, насправді зараз нічого нема, тому я краще собі прикушу язика і перетримую оці кілька секунд в паузі.